В Ужгороді відбувся черговий суд над підозрюваними у наркоторгівлі. Прокуратура в апеляційному суді просила не випускати їх з-під варти або ж встановити розмір застави не менше 1 мільйон гривень. На чиєму боці Феміда, знають наші кореспонденти. Канабіс зберігав для власних потреб, а решту підкинули, виправдовується підозрюваний. Затримали його ще 17 вересня. Відтоді чоловік під домашнім арештом. У мене знайшли чуть-чуть травки 0,02. Це моє було, да, я признався. А то я перший раз бачив. Чоловіка та ще 8 фігурантів справи підозрюють у налагодженні схеми збуту наркотиків по всій області. Усіх їх заарештували у середині вересня. Тоді в Ужгороді провели 40 обшуків і вилучили наркотичних речовин більш як на 500 000 гривень. Зараз прокуратура просить узяти підозрюваного під варту. А якщо й призначати заставу, то не менш ніж 960 тисяч гривень. Клопотання прокурора суд задовольняє лише частково. Що становить 153 680 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний пап. Або заставодавець мають право в будь-який момент нести заставу в розмірі визначеному в ухвалі. Близько 1 мільйон гривень застави вимагає прокурор іще для одного фігуранта справи. Його вважають головним у банді. Під час затримання у чоловіка вилучили чималу суму грошей, наркотичні та психотропні речовини. А ще він хоче далекий, але родич слідчого судді, який на попередньому засіданні призначив заставу у розмірі 144 тисячі гривень. Стороною обвинувачення взагалі не додано жодного документу, який би підтверджував. Який би підтверджував і давав змогу слідчому судді дійти до якогось знаменника, який фінансовий рівень взагалі має мій клієнт. Хоча на фото, оприлюднених після затримання чоловіка, добре видно велику кількість валюти. Крім того, підозрюваний втретє під слідством. До цього з-під варти чоловік уже виходив під заставу. Особа раніше неодноразово судима за збут наркотичних засобів. Крім того, на даний час так, по суті, справи не розглянуті, але розглядається 2 судами області. Після наради суд виніс рішення залишити під вартою з можливістю вийти під заставу у більше як 500 000 гривень. Разом з тим юрист Віталій Грегор дивується, чому фігуранти проходять у справі як окремі злочинці, а не група. Незрозуміло, чому немає організованої групи. Тобто це теж таким каменем приткновення. Бо це би було 12 років, це особливо тяжкий злочин, і тоді суд би міг застосувати 1 чи 2 мільйони. Тільки після з'ясування обставин злочину, кажуть у прокуратурі, зможуть його кваліфікувати. Наразі ж у підозрюваних є 10 днів, аби внести заставу. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.